До дитячої міської лікарні мама привела свого сина Андрія через високу температуру. Лікарі поставили діагноз пневмонія і вирішили лікувати хлопчика стаціонарно. Мама поїхала за речами, а коли повернулися, їй сказали, що син вже помер. На укол дитину медики забрали з лікарняної ігрової кімнати. Більше хлопчик сюди не повернувся. Це, будемо казати, блискавична форма анафілактичного шоку. З моєї точки зору, всі необхідні заходи, які можна було прийняти в наших умовах, були зроблені. Дитині були введені необхідні препарати, дитина була переведена на апаратне дихання штучне, проводився закритий масаж серця, але, на жаль, ці заходи не дали позитивного результату. Головний лікар каже, що за 40 років роботи в медицині пам'ятає кілька випадків анафілактичного шоку у маленьких пацієнтів. Проте до цього завжди вдавалось врятувати дитяче життя. Медики вважають, що їх вини у трагедії, яка сталася, немає. При цьому підтверджують, що алергопроб перед введенням хлопчику препарату не робили. Алергічні проби на всі препарати провести неможливо. Тим більше, що в анамнезі було черговим лікарем встановлено, що аналогічний препарат дитина ця отримала. Чи саме злощасний препарат став причиною смерті дитини, могли б сказати експерти. Проте батьки хлопчика під розписку категорично відмовилися від розтину. Хто у трагедії винен? Чи вірно діяли медики? І чому препарат, який нібито дитина раніше вже приймала, викликав таку реакцію? Об'єктивні відповіді на ці питання мають дати фахові відомчі комісії і правоохоронні органи, аби такі трагедії більше не повторилися. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».